Ми пробуємо звертатися до наших закордонних друзів з проханням допомогти нам в придбанні тої форми. Ну, вона зараз стала, ну, в зв'язку з таким нашим фінансовим станом, вона для нас дороговато стала. Ми, на жаль, не завжди можемо придбати ту форму, яка потрібна нашим хлопцям. Тому волонтерам довелося звернутися до вітчизняного виробництва. Матеріалами частково забезпечують підприємці, а робочими руками – навчальні заклади. Учні державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» з вересня поповнили лави волонтерів. Потреба в країні є. Зв'язалися з фондом випадково армія СОС. І по потребам фонду ми допомагаємо нашим бійцям. Шиємо, балаклави шили, рукавички шили робітничі, кавери на каски. Тепер активно шиють маскувальні костюми, кікімори та спальні мішки. Ті речі, які ми їм надсилаємо, це маскувальні костюми, кікімори, спальники, це ті речі, які є розходний матеріал, які під час обстрілів вони просто знищуються ворогом, і наші хлопці залишаються без того, що їм потрібно в такий час. Ми завжди раді допомогти нашим солдатам, завжди от приходимо їм на допомогу, вже багато чого їм пошили, вже багато чого виготовили. Ми приходимо сюди з чудовим настроєм, намагаємося вкласти чим більше душу, ці костюми, ну, все одно буде зігрівати якимось теплом. Забезпечувати солдатів сухими борщовими наборами взялися учні Хмельницького професійного ліцею номер 8. Двічі на тиждень вони отримують овочі від волонтерів і вже близько 10 мішків сухих борщів передали у зону АТО. Саме найменше, що ми можемо для них зробити, так як вони нас захищають не тільки нас, а всю нашу Україну, пишаємося тим, що ми можемо хоч чимось їм допомогти. В нашій країні зараз криза, війна йде, треба допомагати. Хто має вільний час, хто має гроші, хто чим може допомагає. Не щуток про будні військових знає учень Олександр Тавровецький. Його родич півроку на Сході захищає незалежність України. І хоча формально оголошено перемир'я, фактично бойові дії не припиняються. Не потрібно зупинятися, їм допомагати треба. Зараз вони нас захищають, нам треба їм допомагати. Тому разом із одногрупниками взялися виготовляти буржуйки. Ідею запропонував директор, і молоді патріоти швидко взялися до роботи. Тиждень кропіткої праці, і одна буржуйка готова. Наразі вже 4 таких засоби обігріву передали на фронт. На черзі ще 2. Ми застосували такі матеріали. Використані газові балони і листи металу. Листовий метал нам дав директор, і деякі матеріали ми закупили за свої кошти. Хто міг і свої якісь деталі приніс. Такі буржуйки працюють на твердому паливі, а у бійців не завжди є можливість його заготувати. Тому замовили для юних умільців буржуйки нового зразка. Так як на лінії фронту не вистачає достатньо дров для опалення буржуйок, тому ми вирішили виготовляти буржуйки на рідкому топливі. Це, звичайно, складніша технологія. Нам потрібно ще докупити необхідні матеріали для виготовлення. Однак і у бочці меду є ложка дьогтю. З початком оголошення перемир'я люди стали менше допомагати військовим, каже Алла Фарващук. Тому волонтерам доводиться шукати все нові і нові можливості для забезпечення української армії. Та незважаючи на це, бійці вдячні за допомогу і вірять, що всіх об'єднає віра у наше майбутнє та перемогу.